Сковорода радше індивідуаліст. Він, як філософ, він індивідуаліст. Спроби показати Сковороду старчиком, жереб мій з голяками. Син бідного козака з Лубенського полку, який завдяки освіті вибився в люди. Але це не Сковорода. Ну, для радянської пропаганди от такий образ підходив ідеально. Але ж в 90-ті роки, роки незалежності України, з'явився новий Сковорода, хіпстер. Хіпстер – такий філософ для молодих. Просить, щоб Ковалинський прислав йому хорошу скрипку, хорошого пармезана і хорошого токайського. Оце справжній Сковорода. Третій образ Сковороди – це Сковорода як тютор для дієвців, які здібні трансформувати великі соціальні системи. Культуру, державу, соціальність. І такий Сковорода не дуже знайомий для сучасності.